За даними Держстату, за підсумками 2019 року інфляція в Україні сповільнилась до 4,1%. За 2018 рік вона становила 9,8%, за 2017 – 13,7%. Разом з тим, статистики повідомляють, що ціни на продукти харчування в середньому зросли на 8%, на алкогольні та тютюнові вироби – на 15%. Зменшилась ціна на природний газ та паливо для автомобілів. Водночас подорожчали послуги мобільного зв'язку, витрати на освіту та дозвілля. Варто зазначити, що мінімальна зарплата в Україні з 1 січня 2020 року зросла на 550 гривень і становить 4723 гривні в місяць або 28 гривень 31 копійку за годину.